Тим часом азовці заходять у звільнені села Херсонщини. Відповідне відео опубліковане в їхньому офіційному телеграм-каналі. Українських захисників зустрічають містяни та діти, які на радощах біжать прибирати російську символіку. Дорослі також одразу беруться за наведення ладу, допомагають азовцям розбирати загорожі, щоб вони могли рухатися далі. Люди допомагають прибирати загородження, щоб техніка проїхала. Привіт! Здоров! Героям слава! Ідуть замальовувати.